Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Амінь. Слава тобі, Боже, на слава тобі, Царю Небесний, Втішителю душі істини, що всюди си все наповняєш, скарби дім життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий, кріпкий, святий, безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, проси беззаконня наші, Святий, завітає сили немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Нині вселена радується, Божа престолі серце Спасителя, полум'ї вогняні видніє, усіх призиваючи до Божественного пристановища, де волі душі ті усіляються, ради цього призовий мене спасе, пробачивши мої прогрішення. Величаємо тебе, життя давче Христе, бо достоїн ти нас буди причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Що віддам Господові за все, що Він воздав мені? Величаємо тебе, життя давче Христе, бо удостоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. На нього поває серце моє, і він допоможе мені. Величаємо тебе, життя давче Христе, бо достоїв ти нас буди причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Серце чисте утворив мені Боже, і духа права обновив внутрі моєму. Величаємо тебе, життя давче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Величаємо тебе, життя давче Христе, бо достоїв ти нас бути причасниками щедро Пресвятого серця Твого. Будьмо уважні.
уважні, мир всім, премудрість будьмо уважні. Воскликніть Господа і вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній. Воскликніть Господа і вся віддайте славу хвалі Його. Господеві помолімся. Господи, помилуй. Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Що живе, нехай хвалить Господа. Хваліти Бога у святині Його, хваліти у твердині сили Його. Усе, що живе, щоб сподобалися ми слухання Святої Євангелія Господа Бога молім. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Премудрість прості, вислухаймо Святої Євангелія миру сім. І духові Твоє, Матея Святої Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, крім Отця, і Отця ніхто не знає, крім Сина, такому Син схоче відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, я облегшу вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і сумирний серцем, і найдете полегшу душам вашим. Ярмо, бо моє любе, і тягар мій легкий. Слава тобі, Господи, слава тобі. Ісусе, Сину Бога живого, що відкривши дроти Пресвятого серця Твого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, красо пресвітла, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, сила непереможна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, любов невимовна, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, веселости серця мого, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса,
Ісуса, втомлених помоче, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, джерело дівства, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, очисти розум і відпусти помислів, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, Ісуса, охорони серце моє від порвів лукавих, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісусе, покрови життя мого, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. Серце Ісуса, надія в смерті моїй, помилуй і спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, Ісуса, потіхо моя на суді Твоїм, помилуй спаси тих, що Тебе величають. О, найсвятіше серце Ісуса, помилуй нас. З умилінням усі голови, коліна преклонивши, Господу помолімся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвяте серце Ісуса, джерело всякого добра, припадає до Тебе з поклоном і любов'ю, жалую щиро за всі мої гріхи, віддаю Тобі моє серце. Зроби його покірним, терпеливим, чистим і слухняним усьому, чого ти від нього будеш домагатися. Дай, Ісусе, щоб я жив у тобі для тебе. Охороні мене в небезпеках, утішай у горю. Дай здоров'я, помагай усіх працях і дозволь мені власті твої свято вмерти. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй молимось Тобі, вислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимось, Господеві Богу нашому, щоб вислухав голос моління нас грішних і помилував рабів своїх, і охоронив нас від усякої скорби, біди, гніву і нужди, і всякої болізні душевної, тілесної, і дарував нам здоров'я з довголіттям. Промовмо всі скоро вислухай, милостиво помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ще молимо, щоб зберегтися городу від цьому і святому храму від цьому, і всякому городу, селу і країні, від голоду, загибелі, землетрусу, потопу, граду, вогню, меча, нападу, чужинців, міжособної брані, і щоб він був милостивий, добропривітний, добропомічний, благий, чоловіколюбний Бог наш, і відвернув весь гнів свій, що наступає на нас, і збавив нас від належної праведної своєї погрози, і помилував нас. Господи, помилуй. Господи, помилуй,
Ще молимо, що Господь Бог вислухав голос моління нас грішних і помилував нас. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Вислухай нас, Боже, Спасителю, наше повання всіх кінців землі, ти, що на морі далеко. І милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо милостивий чоловіку любить Бог єси, і тобі славу восилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Премудрий, чеснішу від херувимів, і незрівняно славнішу від серафимів, що без отріння Бога слово породила, сущу Богородицю тебе величаємо. Слава тобі, Христе Боже, уповання наша, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і навіки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї матері, преподобний богоносний отців наших, і всіх святих помили, спасе нас, як благий чоловіколюбець. У вашій родині готує сніданок? Моя дружина, бо вона безробітна. А коли вона прокидається? Рано. Вона має приготувати сніданок для дітей, одягнути їх і зачесати. Також їй треба поміняти памперс для найменшої і нагодувати її своїм молоком. А як ваші діти добираються до школи? Їх супроводжує моя дружина. Вона все одно безробітна. То чим же вона займається? Плачує рахунки, ходить у крамниці. Все це з дитиною у візочку. Повернувшись додому, вона знову годує дитину, міняє памперси, наводить порядок на кухні, пере одяг і прибирає в домі. Вона ж і так безробітня. А що ви робите, коли повертаєтесь увечері додому? Звісно ж, відпочиваю. Моя робота дуже виснажлива. А що робить увечері ваша дружина? Нічого особливого. Готує вечері для мене та дітей, миє посуд, прибирає. Потім вона допомагає дітям виконувати домашні завдання і вкладає їх спати. Ви ж розумієте, їй так нічим зайнятися, вона ж і так безробітна. Треба цінувати всі зусилля дружин, матерів, сестер і доньок. Бо всі ці жінки не просто домогосподарки. Мама, жінка, дочка. Це як будильник, кухар, прибиральниця, офіціантка, няня, медсестра – і просто порадник в одній особі. Треба пам'ятати про одне. А що ти зробив сьогодні для них?